Парламентський ефір триває просто зараз. У нашій студії розмова із народним депутатом України, представником фракції Народного фронту, Романом Заставним. Пане Романе, я вас вітаю. Доброго ранку. Завершується іще ще один пленарний тиждень роботи парламенту. Як оцінюєте його продуктивність та ефективність? Ви знаєте, я по натурі звідношуся до таких заядлих оптимістів, і кожний тиждень роботи парламенту, я все ж таки, незважаючи на всі перипетії, які поза парламентом відбуваються, я вважаю, що він продуктивний, тому що в парламенті йде здорова, хороша дискусія, і той темп прийняття законодавчих актів, які в парламенті восьмого скликання, він абсолютно вирізняється поміж інших і якістю законопроектів, і принциповістю законопроектів, а також і своєю кількістю. Пане Романе, практика тематичних днів цьому сприяє. Абсолютно правильно, вона сприяє і дуже зручно, тому що можна сконцентруватися на певний на певному напрямку. консультації провести із вузькими фахівцями, які отримують, які дають додаткову інформацію, і можна набагато професійніше відноситись до прийняття безпосередньо законів. Паралельно йде процес напрацювання бюджету на наступний рік. Ви входите до комітету з питань податкової та митної політики. Це дуже пов'язані сфери. А сьогодні, під час години запитань до уряду, які питання будете ставити по відношенню саме до бюджету. Я думаю, що сьогодні Одне питання є і в депутатського корпусу, і всієї України, все ж, що ми побачимо в бюджеті 2017 року, тому що не є секретом, що найбільше таким резонансним і те, що всі звернули увагу, це підняття мінімальної заробітної плати, причому таке достатньо кардинальне підняття заробітної плати мінімальної заробітної плати. Для Я вас думаю, було це неочікувано? Для нас було це і для всього комітету. Було неочікувано. оскільки на площадці самого комітету велася дискусія вже на протязі двох місяців і розглядалося питання. Мінімальної заробітної плати, не на 1600, а хоча б на 2000, і достатньо скептичні були заяви від представників саме Кабінету міністрів. І коли ми почули заяву, що розглядається питання 3200 мінімальної заробітної плати, це дещо, ну, скажімо так, для нас було незрозуміло як мінімум. І виникло питання, чи наскільки це 3200 є угрунтованим. Пане Романе, для вас ключовим питанням буде за рахунок чого? Ні, Чи я думаю, що ще? ключовим питанням, що все ж таки це для української економіки це потрібно. Тобто 3200, я напевно, що висловлю в першу чергу свою думку, що це напевно, що все ж таки треба ризикнути і це треба робити. Це своєрідний адреналін для української економіки, і я все ж таки сподіваюся, що це буде певний позитивний поштовх для розвитку саме економіки. Можу обґрунтувати, чому? Тому що я вважаю, що підняття заробітної плати, мінімальної заробітної плати, дасть певний посил для бізнесу. Для Оботодавців безпосередньо чи це. не стане це додатковим податковим тягарем, ну однозначно, що стане, але ми розуміємо, що при таких, якщо ми говоримо і про інфляцію, про інфляційні процеси, які відбуваються, ми так само повинні розуміти, що і бізнес повинен використовувати певні такі компенсаторні заходи, які повинні компенсувати перше тим людям, найманим працівникам, так само певні втрати для для в першу чергу для якості їхньої роботи, і це абсолютно і логічним. Мало того. Вливання в українську економіку, які будуть пов'язані із підняттям мінімальної заробітної плати, це дають так само такі підвищення споживчих можливостей самого українського ринку, і це також для бізнесу нові можливості. Крім того, я думаю, що дуже важливим фактором ми говоримо, наприклад, що. 3200, це в державному бюджеті буде там 40 мільярдів. Очевидно, що буде, але ми розуміємо і тіньовий сектор економіки, який ми все ж таки сподіваємося, буде виходити і буде сплачувати податки. І ми розуміємо, що окрім нарахувань заробітної плати, є нарахування на заробітну плату. Якщо порівняти цих два показники, вони достатньо чутливі і взаємопов'язані. І коли ми говоримо, що держава повинна сприймувати 38 мільйонів на заробітну плату, ми розуміємо, що держава буде очікувати нарахування на заробітну плату, а це поповнення пенсійного фонду. Я не Я думаю, що це не є секретом для всієї України, не тільки для народних депутатів, представників кабінету міністрів, що у нас є серйозні проблеми з наповненням пенсійного фонду. І відповідно є певні передумови, що наступним кроком має бути підняття, причому значне підняття Пенсійних виплат. А нам треба брати десь джерела, тобто на сьогоднішній день ми різких таких чи одноразових інструментарів інших, які би дали можливість в значній мірі збільшити надходження пенсійного фонду, просто не бачимо. Пане Романе, в уряді розраховують внаслідок такого кроку на детінізацію заробітних плат, але експерти говорять, що до детінізації призводять радше кроки по зменшенню податкового навантаження, чи вийдуть зарплати із тіні От внаслідок такого кроку, а якщо об'єктивно розглядати податкове навантаження, Тежені, яке в Україні, і за межами України в інших державах, європейських державах, на які ми дуже часто там посилаємося, то ми бачимо, що в Україні це не найжорсткіше. Не, не найжорсткіше. Я думаю, що радше найбільшою проблемою ця нестабільність української економіки пов'язана із воєнними діями. Але коли ми бачимо, що за два роки українська економіка, незважаючи на військову агресію, показала дуже таку хорошу тенденцію щодо стабілізації і навіть дала перший такий поштовх для розвитку, ми розуміємо. За умови відсутності військових дій на Сході України, Україна на сьогоднішній день показувала би хорошу е, таку динаміку в розвитку і те би давало певний посил для потенційних інвесторів. Українська економіка на сьогоднішній день обезкровлена. Немає самого ресурсу для того, щоб давав поштовх для е, такого активного розвитку. Е, цей поштох може дати в першу чергу це зовнішнє запозичення, е, інвестиції, які можуть заходити за межі держави. Їх, на жаль, немає стільки, як би хотілося. По одній простій причині, що все ж таки, е, і європейські інвестори, і е, там китайські інвестори, які при, проявляють дуже велику увагу до України, і американські інвестори вони все ж таки зважають на військові дії. І вирішення питання війни на сході я більше чим впевнений, це буде найбільшим поштовхом для розвитку української економіки, в тому числі і детонізації. Пане Романе, хотілося б трохи повернутися до 3200 мінімальної заробітної плати. Ви сказали про її можливі позитивні впливи на вітчизняну економіку. Але як ви ставитеся до того, що не переглядатимуться прожитковий мінімум, споживчий кошик, що не буде прив'язки до сітки, чи не буде дисбалансів саме у у системі заробітної плати на рахування? Ну, ви знаєте, тут треба напевно, що в комплексі дивитися. Я думаю, що е уряд, напевно, що мам би зробивши перший крок, мав би зробити інший крок, переглянути взагалі тарівну. Тарифну сітку і е, запропонувати нову систему обрахунків оплати праці. Мені здається, що тут е, уряд все ж таки дещо став таки більш обережнішим і не ризикнув зробити наступний крок. Я думаю, що якщо е, ми побачимо тенденційність вдалого проведення і з реалізації цього першого кроку, ми будемо мати і наступні кроки, тому що е, об'єктивно кажучи, до податкової реформи треба комплексно підходити і йдуть ці напрацювання щодо комплексного підходу, щоб вже у 2017 році. Першому півріччі розглянути новий податковий кодекс, який може вступити в силу з 2018 року, і дасть такі більш стабільні посили для і місцевого інвестора, українського інвестора і для іноземного інвестора. Я думаю, що це дуже важливий чинник, який може відіграти дуже важливу роль. Якщо ми розглядаємо не тільки податковий кодекс, а комплексі розвиток держави, я думаю, що тут дуже важливо і щоб реформування відбувалося в інших галузях. Неодноразово а... говорилося там. Податкова реформа прив'язана до судової. Як би це не виглядало вроді алогічно, але насправді але це все є. Одно все це... Бізнес має бути впевнені, що його інвестиції будуть захищені, як і місцеві бізнесмен, так само і іноземний. Пане Романе, а що відбувається із цьогорічними напрацюваннями в податковій реформі? Де Мова йде переважно про спрощення адміністрування. Ну, ви бачили навіть вчорашній день, який показав у напрямки руху Кабінету міністрів і Верховної Ради, де ми синхронно рухаємося для спрощення роботи безпосередньо бізнесу в Україні. Тобто певна для... дерегуляція вона вже. Абсолютно відбувається. Абсолютно правильно. На вчорашній день, ще раз повторюся, це показав. Напрацювання йдуть. Напевно, що дуже багато людей очікують, що вони мають так відбутися помахом однієї чарівної палички дуже швидко. Я все ж таки відношуся до категорії тих представників парламенту, які які е, говорять, що поблизму не треба займатися, а треба все ж таки зважено підходити до всіх чинників, тобто звільняючи там абсолютно весь бізнес від перевірок від контролюючих органів, ми можемо наразитися на іншу проблему а де ж буде безпека наших громадян, починаючи від там. Ну, елементарних речей там від харчування громадян, від безпечного лікування громадян, я думаю, що ці речі так само ми повинні взяти на себе не тільки такі, знаєте, гасла, які дуже подобаються дуже багатьом людям, які знайдуть хороше відображення в засобах масової інформації, але що ми і безпеку і з держави гарантували. Пане Романе, стосовно резонансних законопроєктів, від яких також залежить виконання бюджету на наступний рік, знаємо, що до порядку денного сесії включено законопроект про спецконфіскацію. Наскільки парламент Сьогодні близький до компромісу в цьому питанні ну непроста в парламенті ситуація. Я думаю, що це той законопроект, який у мене виникає. Ну з його розгляду виникає більше запитань не до самого законопроекту, а до позиції народних депутатів. Я не розумію, чому після практично трьох років Революції Гідності ми. Придумуємо собі якісь питання щодо цього законопроекту, який практично і повинен і лягав в основу і бюджету 2016 року, і лягає в основу бюджету 2017 року при тих ризиках, які закладені, чи закладаються в бюджеті 2017 року, не приймати закон про спецконфіскацію, Я думаю, що це буде злочин по відношенню до своєї держави, тобто ми нівелюємо всі шанси на розвиток української економіки, тому що для потенційних інвесторів для самого бюджету самого початку. Бюджет із відносно реалістичного може переміститися абсолютно нереалістичний бюджет, і ну це дасть певний посил для для всіх. Тим не менше є надія, що все ж таки рішення буде, адже ну, це ну єдиний позитив, це те, що компроміс шукається. Є дискусія, іде діалог між депутатами різних фракцій, різних груп. Я все ж таки вірю, що здоровий глуз опанує багатьма депутатами. Я можливо навіть достатньо агресивно скажу, що їхні корисливі мотиви, які пов'язані із цінними паперами і з коштами Януковича, можливо, відійдуть на другий план. а Все ж таки, державницька позиція буде первинною і вони проголосують за цей закон. Проект пане Романе стосовно порядку денного п'ятої сесії, чи зрозуміло вам тепер, яким буде алгоритм роботи парламенту? Деякі депутати говорять, що законопроєктів настільки багато, що працювати їх фізично буде неможливо. Знаєте, можу сказати про комітет, в якому ми працюємо. Це сотні законопроєктів. Один із тих комітетів, які завалений законопроєктами, є абсолютно логічні. Де відображено хороший здоровий глуз. Є законопроекти, абсолютно популістичні, ну м'яко кажучи, законопроекти, які депутати генерують, виключно для того, щоб перед своїм виборцем поставити галочку, що вони от такі великі законотворці. Тут не завадила реформа парламенту. Так, я напрямку, думаю, що цього. треба іншими очима подивитися дійсно на роботу самого парламенту. І йдуть мені дуже приємно, що йдуть ініціативи від голови парламенту від Андрія Парубія в цьому напрямку. І я сподіваюся, що це буде так само предметом дискусії в самому парламенті і буде результативним, коли ми йдемо в історію не тільки реформування практично всіх галузей української економіки, політики, а й самого парламентаризму. Для вас особисто пріоритети на найближчий період визначені, або до кінця цього року, до кінця роботи ну, я думаю, що до кінця року найбільшим успіхом українського парламенту це має стати все ж таки прийняття повноцінного збалансованого бюджету на 2017 рік, який дасть певну таку стартову площадку для розвитку України і української економіки на 2017 рік. Дасть посил для вітчизняного інвестора, для посил для іноземного інвестора. Ну і дасть певне і саме основне того, що не вистачає кожному українцю, що Україна буде, вона є і буде. Європейською потужною державою, головне питання визначене. Тепер о, головне пройти цим шляхом і пройти вчасно, як це передбачає регламент. Саме знайти, а не зупинятися, не оглядатися е назад. Я вам дякую за цю розмову. Роман Заставний, народний депутат України, представник фракції Народного фронту, був гостем нашого ефіру. Дякуємо за увагу.